У Світлодарську на Донеччині вже 27 років працює студія сучасного танцю «Молодіжний бульвар». За цей час юні таланти вибороли чимало нагород. Отримали навіть кілька запрошень на міжнародні змагання. Та зараз зіткнулися з труднощами. Більше про життя вихованців у прифронтовому містечку розкаже Марічка Мельник. Ці талановиті та усміхнені діти в прифронтовому Світлодарську щодня старанно і наполегливо удосконалюють свою майстерність. Поліна вже майже 7 років вправляється в хореографії. Каже, від цього отримує неабияке задоволення. Все танцювати мені подобається. Танці допомагають здоров'ю, там, від сколіоза. І... Ну, просто я люблю танцювати. І раз, два, і три. Сильно близько, там тут 4. І 5 гран-при, 6, і 7, і 8. Пані Наталя – викладач хореографії з 27-річним досвідом. У школу танцю «Молодіжний бульвар» набирає всіх охочих від 4 років. І нині, незважаючи на неспокійну ситуацію на Донбасі, студія і надалі працює. Це поліпшує емоційне здоров'я команди і допомагає пережити непрості часи, впевнена керівниця. У нас навіть було таке, що було заняття, почались... Стрелять начали, и даже разбомбили девочки одной дом, и благодаря тому, что они были вот тут на занятии, ребенок, возможно, остался жив. Дети отвлекаются от всего, они просто получают удовольствие от занятий, они просто окунаются вот в мир танца. Юні таланти вже отримали визнання в Україні. Тепер команда мріє показати свою майстерність за її межами. Проте вже декілька років їх спіткають перешкоди. Мы на конкурсе были, и мы получили сертификат на скидку на участие на фестивале в Грузии. Но как-то так, время прошло, посчитали по финансам дороговато, потому что у нас все поездки оплачивают наши родители. Нужно 350 евро с человека. Мы в прошлом году ездили в Ужгород, и мы тоже получили сертификат в Словакию тоже. Но тоже не получилось, потому что начался карантин. Хоча через карантин гастроли і поменшало, утім, колектив продовжує тренування в очікуванні кращих часів. Гроші збирають самотужки, та все ж сподіваються, що на їхні старання звернуть увагу і благодійники. Марічка Мельник, новини телеканал «Інтер».